Чимало гостей завітали на урочисте шикування до військово-морського ліцею. Представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, міської влади, ветеранських організацій, духовництва, рідні та друзі ліцеїстів вітали юнаків з початком нового навчального року, бажаючи хлопцям успіхів у навчанні. Початкова військово-морська освіта дедалі більше стає популярною, про що переконливо свідчить збільшення набору. Хотів би привітати сьогодні 80 юнаків, які сьогодні перший раз стали на цьому плацу і прийняли рішення просто навчатися, прийняли рішення стати ближче к війську. Що таке навчання? Навчання – це путь майбутнього. Перші хвилюючі хвилини для ліцеїстів. Через мить розпочнеться нове життя. Нові перспективи, нові завдання, нові прагнення. Унікальність навчання у військово-морському ліцеї у патріотизмі та героїзмі майбутніх військовослужбовців. Цього року до лав навчального закладу вступили майже 100 юнаків із 17 регіонів України. Серед них багато тих, хто у 14-му змушений був покинути домівку в Криму та в Севастополі з Донецької та Луганської областей. Ці діти знають, що таке війна, що таке окупація, і, як ніхто, прагнуть захистити та повернути рідну землю. Одна відмінність цього року, що переважна більшість ліцеїстів, які проводили ми тестування, переважна більшість ліцеїстів виявили бажання так впевнено досить бути військовими. Іде війна на сході України з Російською Федерацією. Ці хлопці зробили досить таки чоловічий, вже не дитячий вибір і збираються стати військовими. У продовженні заходу представники церкви благословили юнаків на добре навчання, а самі хлопці пройшли перед присутніми урочистим маршем і одразу вирушили на першу в цьому навчальному році лекцію. Через 2 тижні на першокурсників чекає справжній вишкіл на одному з військових полігонів. Також для них будуть проводитися практичні завдання і у відкритому морі. В цьому році ми трошки для наших ліцеїстів додали флотського романтизму. Під час урочистого заходу нам вручили документи для використання яхти на воді. Вона невеличка, тільки семимісна, але романтизм перебування на воді і під вітрилами, ну, це надихає на майбутнє опанування майбутньої флотської професії. Завжди насичений емоційністю та хвилюючою атмосферою день. Рідні та близькі зі святковим настроєм підтримують таких юних і таких вже дорослих ліцеїстів. Батьки Владислава – військовослужбовці. Сина підтримали, хоча, зізнаються, було нелегко. Але прагнення хлопця стати військовим моряком залишилося незмінним. Я вирішив вступати до цього військового ліцею, бо я дуже увлікаюся зброєю, морським ділом та спортом. Я хочу, щоб закінчилася вже війна на сході, та ті, які були території анексовані, вони вернулися до складу України. Я пишаюся своїм братом. Я пишаюся, що він став воєнно-морським моряком. Хлібом сіллю привітали зі святом педагогів, батьки ліцеїстів. Ми просто недалеко тут живемо і часто бачимо хлопців. І він часто їх бачив. Він вже давно з 7 класу казав, що він хоче сюди поступити. Вони молодці, вони в такий тяжкий час для країни обрали цю професію. Хай ніхто з них ніколи не пожалкує про свій вибір, і хай у них все вдасться. І ще одна цікава новина. У військово-морський ліцей вже наступного року планують набирати на навчання і дівчат. Тож наступний день знань замайорить ще й дівочою красою.